20 військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади повернулися із зони АТО. Три місяці вони боронили незалежність та цілісність України в зоні проведення антитерористичної операції. Основна група бійців приїхала 10 травня, решта – 1 червня. Більше у сюжеті. Нині вони герої, які несли службу в зоні АТО. Хлопці розповіли, усе побачили на власні очі. На сході України справжня війна, найбільше сумували за рідними, особливо дітьми. Планують відпочити і побути з родиною. Ми намагалися і військовослужбовці, які були безпосередньо також на лінії розмежування, не піддаватися на провокації, утримуватись від провокативних дій зі сторони бандформувань і трималися, тримали оборону, і давали ворожим розвідувальним диверсійним групам проходити і проводити диверсійні і інші злочинні такі дії по підриву миру серед населення, яке поверталося, і також, щоб не деморалізувалося особовий склад військовослужбовців, які там тривалий час перебувають в лінії розмежування. Були такі прикрі випадки, але ми намагалися так більш цивілізовано і лояльно це, як то кажуть, пригладити і уникати таких. І затримувати відповідно з взаємодією, проводити з іншими силовими структурами для запобігання таких випадків. Основним завданням для військовослужбовців 44-ї бригади Тернопільського зонального відділу у зоні АТО було дотримання правопорядку серед військовослужбовців на лінії розмежування, а також дотримання та допомога військовій цивільній адміністрації в наведенні порядку. Під час перебування в зоні АТО бійці не лише виконували свої функціональні обов'язки, а й робили все можливе, аби підняти рівень довіри місцевого населення. Повернулися без втрат, без поранень. Проблема, якщо на початку було недостатньо чогось, то на сьогоднішній день Збройні сили забезпечені, в принципі, і одежею, і зброєю, і боєприпасами, і харчуванням. Але проблема стоїть в тому, коли ввелися активні бойові дії, значить людям було не до відпочинку, а оскільки зараз ми дотримуємося міських вимог, тому серед мобілізованих є багато військовослужбовців, які схильні до вживання. Оце одна така із, ну, скажімо, таких бід в Збройних силах. От ми з ними ведемо непосильну боротьбу. Військовослужбовців, які повернулися із зони АТО, представники влади нагородили грамотами та подяками за сумлінне виконання обов'язків. А благословив воїнів архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучицький Нестор.